Ромус запрошує гостей. Ну, а ви знаєте, з чого починається? Добра розмова з чашки Арамуса митової кави. Джаз неймовірно багатогранний. Це не тільки чудова музика про кохання, але часто форма протесту, в якій дивним чином замішані краса і безглуздість, задоволення і трагедія. Так вважає наш гість. Це світова зірка джазу. Це Грегорі Портер, який отримав премію Греммі за свій альбом в 2011 році. Грегорі, велкам. Дякую. І відомий контрабасист, джазіст, автор і продюсер, як ще назвати, міжнародних джазових проєктів в Україні та й взагалі в світі. Арко Груцький, доброго ранку. Доброго утра. Як вдалося таку зірку привезти до України? Ну, Грег здесь частый гость, мы с ним знакомы уже скоро почти 8 лет, и были на Украине, гастролировали очень много раз, давно, еще в 2006-2007-2008, и после перерыва трехлетнего, после того, как Грэмми получил и заработал другие не менее важные регалии в Нью-Йорке, Грег решил посетить опять нашу столицу. Грег, найщиріші такі спогади про Україну, оскільки ви вже не вперше у нас в гостях. You are not first time, and what you remember from last visit? Your impressions about Ukraine? Well, it's a beautiful city. Kiev is a beautiful city. It's the capital of Ukraine. Yeah. Well, I've been to from Kiev to Odessa to, you know, all over. But beautiful people. Yeah, just the audience is really warm, spirited audience. It's beautiful. У мене є в руках абонемент. Так, ви на двох нам запропонували для наших глядачів, так? Там повинно бути два пригласительні. Так, є запрошення на двох до міжнародного джазового абонемента, який продовжує свій 15-й сезон, весна 2012, так? Де саме? В Києві, в консерваторії. 494194, код міста Києва, 044, доброго ранку. Алло. Алло. Алло, народ, говоріть, у нас є час. Алло. Доброго ранку, ви є на зв'язку. Алло, здравствуйте. Доброго ранку, говоріть. Дуже приємно бачити Грегорі Портера в студії. Ваше питання, ці абонементи і квитки на концерт, будь ласка, говоріть ваше питання. Мене звати Ірина, я хотіла б знати, є такі Грегорі Портера в джазі. Ще раз, не почули. А я хотіла б узнати, у Грегорі Портера кумири в джазовому музиці. Ну, він саме так кумир, хоча про кумирів теж у нього можна спросити, спитати. Who's your jazz idols? From the very early age, the voice of Nat King Cole has always been a great inspiration for me. Joe Williams, his expressive blues style. You know, most of all, in the jazz, it's very important to be yourself. So those people run through me, but I'm trying to be Gregory Porter. Yeah. Nat King Cole, Джо Вільямс, великі певці, но он закончил вот тем, что он пытается быть Грегори Портером сейчас. А ваш фірмовий стиль – це шапка, це шарфік. Невже ви таким чином бережете свій афроамериканський, афрооксамитовий баритон? About your style? Yeah, well, you know, I'm a jazz man, so it's required to have your own unique style, you know. Hat, dress. Он музыкант джазмен, і поэтому вот он выбрал именно такой стиль, чтобы чем-то отличаться от всех остальных. Коли на дворі плюс 30, теж ходите в цьому? Yeah, just personal style. О, він знає українську мову, yeah! The Gregory style. Люди добрі, якби тільки глядачі могли відчути аромат кави, що вітає наші студії, до речі, ви теж можете оточити себе Рому Ксимитом, приготувавши Якобс Монарх. Будь ласка, зараз не перемикайте. Зараз через невеличку паузу наш гість приготував для вас сюрприз разом з бендом, який очолює наш Арко Груцький, наш гість. Отже, не перемикайте. 494194, код міста Києва, 044. Ще встигнемо поспілкуватися зараз. Ексклюзив сніданку з 1+1. Мирослава Ульяніна у Парижі зустрілася з самою Патрісією Кас. Дивіться інтерв'ю.